Глядачі, заходимо на канал, зручно сідайтеся і покажемо вам, що сьогодні є цікавого в Івано-Франківську, в Хрипині на ринку. Сходимо на ринок. Так, глядачі, перший відділ зразу з приходу є нутрії. Нутрії є 1,5-місячні і є 2-місячні, трошки більше вони. Але помітно більше. І є кролики. Нутрії по 200 гривень. Кролики по 150. Кому цікаво, звертайтеся в межах Івано-Франківської області. Чоловік ще має мед також. У мене номер телефону є, сам брав чоловіка. І ось такий мед. Різнотрав'я, майовий, лісовий. А скільки баночка пів літра? 120 гривень. 120 гривень, це взагалі смішна ціна, так що. І мед дійсно нічим не розбавлений, людина цим доглядає, дивиться, так що можете впевнено купляти, тому що досить хороший продукт. Так, ще бачу яблучко. Домашнє таке. Домашнє яблуко. А яблуко по чому за кілограм? 20 гривень. 20 гривень кілограм. Слава переможцям. І є Антонівка. Що кому цікаво, пишіть в коментарях, звертається, номер телефону я надам. Але то не хід, я вам скажу. Такий чудовий чесник. Це одна. Один зубчик чесника такий. І майже на цю долоню. Ось такий чесник людей. Цей, в принципі, досить такий крупний, бачите? Взагалі. Ми щось мали підказати, Андрію. Такі є. Є вино також людей. Ага. Є в людей різні види бобових. Такі, бачите, фасолі, насіння, горіхи, сушениці. Завжди на ринку, зразу з приходу, так що можуть у них сміло купляти. Досить хороший, але такий доглянутий продукт. Бобові від 50 до 70. Ця по 70, і фасолі по 70. Зараз, хто зараз на осінь буде закручувати поросятка з фасолями в баночки, от тоді вам треба звертатись до людей. Є зернові в людей також різні. Є овес, є ячмінь. Є гарний ячмінь. Є пшениця. По 7 зернові, по 7. Це когути. Хлопці, кавалери. Так, є такі когутики, півники. Яка ціна їх? По 7,50. Так, по чому не? 280 і 300. 280 це менше і по 300. Джерсі то 300, а ті по 280. Ось такі кугути величезні. Добре, то якраз немає. Гарні великі кугути. А як вона? Є така гарна сім'я внутрі. А скільки є малих? Сім малих, зараз ми згори подивимося на них. Воно зверху відкривається, так? Можна йти? Дивіться, така сім'я внутрі. 1,5 тисячі гривень. Кого цікавить людина? Звідси Згорник. Записуйте номер телефону, кажи. Що, 066-776-772-82. Телефонуйте, кого цікавить внутрі, кролики. Ось такі гарні. Гарна така молодь. Гарна самочка така велика. А скільки самці років? 8 місяців. Ось така молоденька самка, досить велика. Кіно чудові. З
скоро очікуємо від того, що нас поповнення внутрі. Будуть малесенькі, як гарно гріються. Дивіться, які вони смішні. Дуже гарні тваринки. Ось так, 7 малих і самка 1500 гривень. Досить, рахую, все є дешево. Хороша ціна. Полтавське срібло, такі двохмісячні, так? Я не бачу. 2 місяці, 220 гривень. 220 гривень. 220 гривень. Що? Це кось сім'ячі? Ні, це сім'ячі, це просто малі. А такі малі по чому? 170, такі малі, а самець? 700 гривень, такі полтавське срібло. Якого ти п'є? І співучі вони. Тут вас буде, ти курочка донес. І співучі кури. Ми такі незвички, старанні курочки. Є три курочки і два курочки. Скільки сім'я коштує? Сім'я? Так. Якщо берете там 350. За усіх? Ні. А, за пара? За пара. 350 гривень. На самі розводяться ці кури дуже класні. Мене так і не сідають на яйці по два рази на рік. У мене це вже другий виводок, то я собі лише покупочку. Ось такі корочки, бачите? Яйця такі маєте на увазі, що несуть не дуже малесенькі. Так, ось такий кролик чоловіка є. Який вік цим кроликом? Трьохмісячні такі от строкачі гарні. Яка ціна їх? 350 гривень. І кролики. Доглянути, видно, що крилі здорові, бачите, око чисте, вухо чисте. Звертайтеся, чоловік тут на ринку є. І гарний здоровий кролик. Це хто просіплює на роботу, може брати. Це є самки і самці чи самі самці? Це є вдома має самки, а це самці. Самі самці. Я раді пускаю їх зрані, бо трошки пізніше буде. 0,95, 146, 61, 65. Телефонуйте, кого цікавить в межах Франківської області. Є у чоловіка нутрі і кролі. Є ще вдома кролі, так що. І в'єтнамські поросята, бачите, має чоловік. Так що, кого цікавить, звертайтеся, сам інформацію дадуть. Картопля, дуже гарна велика картопля, по 15 гривень, чистесенька. А бачите, є в розрізі. 15 гривень. Друзі, можливо, хтось хоче взяти оптом картоплю, звертайтеся до людей. Номер телефону 097. 542 78 62. Телефонуйте. Дуже гарна картопля, велика. Дивіться, яка кількість курей. Людина, досить такі кури. Доглянуті, великі, різні. Різні, бачу, різна збірна. Кількість досить непогані, такі плямисті, не знаю, що це за порода. Всього? 400 гривень. А оці плямисті? 400. Яка це порода їх? Це італійці і гамбурзькі. Італійці і гамбурзькі. А ці менші курчата по чому ці? 200. Такі молоді, бачите, погути, молоді курочки. Ну давай ще той жовтий. І гарні молоді кури, бачите. Ось такі качки. Качки шипуни отакі. А по чому качки? По 200 гривень, така молода качка вже подорожчана, що ще до морозів вам підросте. Так що таку качку можна ще брати. Добре, даємо. Такі насадження цікаві. Що це є таке? Це є верес. Верес такий. А він як, він розростається як? В ширину, в висоту.
Саме останнє, що цвіте. Це таке цвітіння його, так? Чи воно ще не розкрите ще? Він якраз набирає. Ага. Яка ціна його? 150 гривень. 150 гривень. Такий цікавий верес. Нам також би здалося спустити в себе на ділянці такі. Чесно, я його і не бачу навіть такого ще. А може у вас номер телефону? Я займаюся, у мене тут цілий, я просто сьогодні по мінімуму виїхав. Ага, я зрозумів. А де ваше насадження? Тут рядом макетниця. А, макетниця. Ой, щепені, ялинки, штамбові. Скажіть номер телефону? Сі. 067. 12. 46. 089. 089. Люди на різні є насадження, телефонуйте собі, уточнюйте, що кого цікавить. Є різні-різні насадження, декоративні, все вам людина підскажуть. Так, друзі, є ще досить такі різні, наприклад, на ринку почали люди вивозити на такі інвентарі різні. Є ключі, ключі, є затискачі, є, бачу, такі от різні. Такі побутові такі інструменти. Зараз що таке, запитаємо, скільки коштує такі... Скільки така сукера коштує? 450 гривень. Хороший метал, бачите, є ще клеймо. На ній 450 гривень, з ручкою. Ось така сукера. Є сверла, бачите, можливо, когось цікавлять сверла. Є сверла також. А це жаровник електричний. Всередині це відкривається. Угу. Така жаровня. Яка ціна є? А? Яка ціна? 600 гривень. 600 гривень така. То новенька. Досить така також цікава річ. А що кошик який коштує? Кошик 350. 350 гривень такий кошик. А це термос, так? Такі різні термоси є. Є масленка така. А масленка що коштує? 250 гривень. Унікатор. А керхер? 3,5. 3,5. Ну і новий. Новий Ганс. Ганс не був ще у роботі. 3,5. А що скільки почув у вас оці скоби, як називаються оці вигнуті з металу? А? Оці скоби, скільки у вас коштують? Коли що це? Скоби оці, як направляють? А, скоби? Так. По 25 гривень. 25 гривень штука такі. Скоби. Два такі тиски, не цікаві. Тиски є такі. Є такі тиски, величезні, міцні тиски. Тиски, то радянські. Яка часа їх? Яка їх ціна? 3200. Неврові кого. Скажіть номер телефону свій, скажіть. Мій? Так. 0988. 0988. 03. 16. 82. 82. Бачу, є ще колеса. Колеса що? Топара чи одна? Що? Колеса? Так, 13. Топара чи одна? Ні, одна. Є таких вон, але чуть-чуть різниця. То на метіза. А як що коштує це колесо одно? Цього колесо? 1200. 1200 гривень з диском. А це такий насос, бачите? Телефон, у чоловіка є такі різні такі речі. Кого цікавить, телефонуйте. Вам людина все пояснить. Добре, дякую. Штани ще радянські для сварщика. Та це добре, це добрі штани, я знаю. Сварщика. А о, тут всякої всячі. Так що телефонуйте, є дуже великий обсяг товару різного. Телефонуйте. Такий гак там для розвалки тварин. А то чугунний, то радянський, то пекарний. Так, для биків отакі. Так, 200 гривень. Ось так, так що телефонуйте. А генератор? То від чого генератор? 900 гривень. То він від чого? Від чого він? 50 амперний.
Можна газона, можна на то 2 шкива. Ось так, так що телефонуйте до чоловіка, він все вам розкаже. У сусідству є кролики такі. Ось такі кролі. Чекайте, зараз хвилину. Всі крилі помічені, бачите, на вушках є мітки, що кролечка, що кролик, ну, чоловік дуже гарно займається ним, я також чоловіка купляв кролі собі в тлумачі, в нього був привід, що мене щось їх передавило, але досить гарні кролі, мітки не всі доглянуті, чисті взагалі, жодних намірів на якийсь бруд, нічого такого немає. Не знаю, скільки люди так. Це дуже велика клопітка праця, але люди цим займаються. Ось як гарно, з кролик вийшов. Бургунчики хороші. Бургунчики. Яка ціна таких кроликів? 150 гривень. Це взагалі. А, 450 гривень. Така ціна. Скажіть номер телефону. 066 63 67 420. Телефонуйте. Дуже гарні бургунці. Різні. Великий вибір кролів. А звідки ви? Іван-Франківська. Іван-Франківська. Чоловік, так що в межах області, можливо, і за областю, якщо треба, чоловік передасть. Телефонуйте, гарні такі кролики. Дивіться, вони. Чистесенькі. Уха чисті, очка чисті, нічого не закаправлені взагалі. Все прощеплене. Так що телефонуйте. Також має велике значення, у кого ви купуєте крилі. Тому що і можете якусь інфекцію собі занести у крилятники і все решту. Так що купляйте крилі здорові, не жалійте тих на 100 гривень дорожче, але купіть краще якісних заводчиків крилів. Це вам більше віддасться, чим будете економити, а потім більше втратити. Так. А який вік? Вік 2,5 місяці. 2,5 місяці. Бургунчики. Бургунчики. От, бачите, тут є більші кролі такі. Це самки чи самці? Це самочки, кітні самочки. Ось такі гарні кітні самки. Взагалі дорослі. Бомбезні. Піврічні. Тут такі вони великі досить. Кади з них вага приблизно? 5 кілограмів. 5 кілограмів, ну дуже красиві. І яка ціна така? 800 гривень. 800 гривень, ну видно, що вони, бачите, вже. Ця має через 2 дні мати, 18 числа, а це що я вчора пішов. Ну шикарні. Вчора, цього 12, це термоль. Шикарні, кролі люди, телефонуйте чоловіка, чесно, тому що досить якісний криль. Я тут що неділю. А ви маєте м'ясо на продаж, ні? А м'ясо по чому? М'ясо по 230. По 230 гривень за м'ясо, за кілограм. У мене ціна, так що. На постійній основі можна. Ой, то собі забрав, що молодець. Оце якраз. Це теж такі термоні. Це от його термончик. Шикарні кролі. Дивіться, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 108. Так, дивіться, тут також є знову чоловіка. Дуже багато інструменту. Всякі пильники, головки. Досить. Завжди навіть собі інколи шукається якийсь такий інструмент хороший і не можете його знайти. І бачите, на таких ринках ви можете його придбати. Є підшипники різні, ножниці. Все досить хороший метал ще. Що коштує це у вас? 20 гривень. Отакий вороточок. Досить також потрібно, деколи його і. Ось тут він такий є. А завіси по чому такі? Завіси будуть комплект, буде 200 гривень. Такі хороші завіси. Міцні хороші завіси, 200 гривень комплект. Досить також адекватна ціна. А от такі усі? Це буде чиста бронза. Це будуть по 150 гривень штука. 150 гривень, такі бронзові завіси. Бачите, оригінальні бронзові на ті от. Там навіть клеймо стоїть. Так, також. Також чоловік фактично завжди є на ринку. Тут неділю ринок відбувається у Хрипні, так що
можете собі його знайти. А такі троси, яку ціну? Малесенькі 150 гривень, великі 250. Кажу, готові троси. Купляється ці ремні, нараз сам купляєш ремінь. Рідко таке буває, але все рівно такого треба підтягнути, щось витягнути і завжди добре мати в машині. Тим більше для полювання, для риболовлі, десь заїжджає то якесь болото, обов'язково таке можете собі придбати. Досить хороша, потрібна така річ в побуті. Є різні граблі, є щітки, граблі, от бачите, є такі металеві, молотки. Скажіть. 095 923 85 12. Телефонуйте. Петро, кого цікавить, собі уточнити ціни, телефонуйте, що цікаво, що у вас є. То, що побачив на екрані, то туди не запитуйте. Можливо, що ще чоловік має вдома. Є, бачу, водилище є. Є водилище. Так що на весь смак і вибір. Хто що хоче, то й вибирайте. Телефонуйте. 150. Ось такі буряки, бачите. Великі по 200, маленькі 150. Сотка. Це сотка. Сотка 180. 108. Також досить хороша річ, чесно. Я сам таким користуюся. Досить хороша річ. Так, друзі, є поросятка. Дивіться, які гарні поросятка на ринку. Вже підрощені навіть. Яка зараз ціна їх? 2400. 2400. Це що в нас є? Це бабка баночка і одна. Бабка бана і одна дівчинка. От такі. А звідки ви? Чернігів. 098. 62. 61. 41. 229. 229. Телефонуйте. Є поросятка видана. Телефонуйте. Чоловік цим займається. Коротше, бачу, доглянуті свинки, так що, кого цікавить, Франківська область, звертайтеся, бачите, поросятка здорові, гарно годовані. Ну, досить не такі, бачу, це більш м'ясна порода. Так що, таке варто тримати. Добрий день. Так, глядачі, є щось такі кролики. Це шиншила, та європейська? Європейська шиншила така. Яка ціна їх? 750 і 800, оця має 6 кілограм. 750 і 800, дивіться, яка величезна самка. До паровки. А який їм вік? 6 місяців. Піврічні кролі, дивіться, вони великі. Досить великі кролики. Також непогані кролі, я бачу, що люди теж, бачу, досить гарно займаються кролями, гарні кролики такі. 106. 096. 195. 195. 0707. 0707. Телефонуйте. Кого цікавить, гарні такі доглянуті кролі? Телефонуйте. Телефонуйте, звертайтеся. Так, дивіться, товариш на ринку. Також він тримає різну птицю, тримає різну птицю. Це є павліни. Дика качка, так вона є. Є індики. Голуби, дивіться, дика качка. По чому такі індики? 800 гривень такі. Індики великі. 800 гривень. А павлін ров? Павлін? 2000 павлін коштує. Є дика качка. Що пара? 400 гривень штука. Качки дикі. Номер мобілі 066 39 59 559. Телефонуйте, Роман. Різна птиця, телефонуйте, на ті голуби. Зараз подивимося на голуби. Голуби є різні. Спортивні, бачите, бакіни білі. У мене щось голубятня знову почало залазити і полегенько штурмить голуби. Які гарні білі бакіни оці. А що бакіни коштують, Роман? 100 гривень штука, такі бакіни. Такі бакіни. Де ще, буде друга частина, тому що великий обсяг людей, товару, і зробимо другу частину. Так що, не забудьте в кінці відео підписатися, тому що багато людей дивиться, але більша кількість навіть не підписана. Вам це не складно, нічого вам це не коштує, а нам для розвитку каналу будемо вам вдячні. Працюємо для вас.
щоб ви мали інформацію, бачили різних тварин, бачили на них ціни. І різні також ще є рублики. Так що переходьте на канал, дивіться і обов'язково підписуйтесь. Всім дякую, до побачення.